Дата святкування була обрана не випадково. 20 березня – день весняного рівнодення. Саме сьогодні день дорівнює ночі, а сонце світить однакову кількість часу практично на всій території земної кулі, тим самим символізуючи рівне право на щастя кожного мешканця планети. Та спочатку слід визначити, що ж таке це щастя. Якщо вірити словникам, то це стан глибокого вдоволення і радості від повноти життя. Та все ж поняття щастя нескінченно різноманітне. І що головне, для кожного своє. Для мене полягає щастя, щоб не було війни, щоб був мир на землі, щоб мої діти, внуки прожили щасливо. Любіть, будь любимим, допустим. В чому ще щастя? Ну, в принципі, це все, все цим сказано. Якщо жінки, то коли приходиш додому, і тебе чекає люблячий чоловік, діти, і все, в сім'ї гаразд, здорові, всі рідні, близькі. Головне здоров'я, щоб діти були здорові. В сім'ї був спокій, злагода, і щоб був мир. Щоб вся сім'я була, всі родичі були здорові, і ніколи не хворіли і не воювали. Щастя, здорові дітей, щоб дітки були здорові, щоб був мир в нашій країні, щоб всі були разом. Знайти кохану людину, жити з нею все життя. Психологи називають декілька основних перешкод на шляху до щастя – жалкувати за минулим, тривожитись за майбутнє та не цінувати те, що маєш. А тому й радять навчитись жити тут і зараз та бути щасливим в конкретну мить життя. Проживати життєві моменти тут і зараз. Минуле вже пройшло, майбутнє ще не настало. Якщо ти ці моменти витрачаєш або на те, що вже пройшло, або на те, що ще не стало, то в даний момент ти не живеш цим життям. Ти живеш чимось іншим. І воно не є повноцінна порада для всіх людей, хто хоче бути щасливими. Просто дивіться, що у вас є, знаходьте в цьому щось чудове, щось приємне, щось позитивне і щиро радіть. За словами психолога, щоб бути щасливим, спершу для самого себе визначіть, у чому полягає ваше щастя. Декому це здається надто важким завданням. Насправді ж усе значно простіше. Пригадайте лишень свої дитячі мрії. Дуже гарне запитання, про що ти мріяв у дитинстві? Які в тебе були плани на майбутнє, коли ти був дитиною? Тому що коли ми дітьми є, ми насправді в наших мріях використовуємо наші бажання, наші вміння, наш потенціал. А й справді, бути дійсно щасливим, не зважаючи на будь-які обставини, слід повчитися саме у дітей. Я коли хочу щасливий. Я щаслива, коли мене бабуся обнімає. Щастя – це коли світить сонечко. Щастя – це ще коли розквітають квіти. Це коли діти не хворіють, всі здорові. Коли світить сонечко, діти граються і катаються на качелях. І я люблю всю планету. Коли мама із татом, рядом, коло мене. Коли багато грошей і коли не все добре. Залишається лише побажати усім глядачам, прагнучи до чогось кращого та більшого, все ж цінуйте кожну мить життя.